наш президент Володимир Зеленський закликає партнерів прийняти рішення, що дозволить превентивно атакувати точки концентрації російських військ, а також прискорити і збільшити постачання винищувачів F-16 для України. Він каже, що багато лідерів зараз і держав, міжнародних організацій, громадських діячів висловилися зі співчуттям Україні і Харкову, засудили російський терор, і важливо, щоб таке засудження призвело до цілком справедливих наслідків, щоб врешті, як каже президент, у нас з'явилося достатньо систем протиповітряної оборони для захисту України і наших міст, щоб у партнерів з'явилася достатня рішучість для превентивного захисту від російських терористів, так, як били по будь-яким іншим терористам, знищуючи їх до того, як вони почнуть знищувати життя. І каже Зеленський, що ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо усі райони запуску російських ракет і бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже, врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни. Це суто політичне рішення. Рішення, яке потрібно ухвалити. Дякую кожному, хто підтримує нас у цьому. Будемо працювати з партнерами, щоб прискорити та збільшити постачання F-16 для України. Це також додасть захисту і від терористичних ударів по наших містах, і від тиску російської армії на фронті. Зеленський також появив, що весь день у Харкові тривали роботи розбори завалів на місці влучання російських бомб по гіпермаркету, будівля якого, нагадаємо собі, вщент згоріла. І, каже президент, станом на цей час відомо про загибель 14 людей. Я нагадаю, зараз кількість, на жаль, зросла вже 16, і сьогодні у Харкові оголошений день жалоби. І президент каже, мої співчуття всім рідним та близьким. Загальне число може бути більшим після пожежі, потрібні ще додаткові експертизи. Нагадаємо, що триває у тому числі і ідентифікація тіл загиблих, тому що росіяни вдарили якраз в період, коли у гіпермаркеті перебували люди. Загалом, генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що для окремих, у зв'язку із цією всією ситуацією, Єнс Столтенберг вважає, що для окремих союзників настав час переглянути обмеження щодо використання їхньої зброї по території Росії. Йдеться насамперед про військові цілі на території Росії. Не так давно газета The New York Times писала про те, що державний секретар США Ентоні Блінкен зараз хоче домовитися, щоб Україні було дозволено завдавати ударів по території Російської Федерації. Йдеться насамперед про американське озброєння. І він хоче переконати президента Джо Байдена зняти ці обмеження, хоча той наразі не погоджується на це. Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив проти використання Україною наданою західними союзниками зброї для ударів по території Росії. Він говорить, що це може призвести до ескалації протистояння і каже, він, по-перше, говорить, що наразі, конкретно в цей момент, не бачить причин для розширення зони застосування озброєння західного у війні в Україні. І каже, існують чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною і які працюють. Принаймні, це моя позиція. Шольц додав, що метою його політики щодо України є запобігання переростання конфлікту у велику війну. І він зазначив, що досі Німеччина ставила постачання зброї в Україну в залежність від того, чи не буде вона використовуватися по російській території. Він насправді не один такий, тому що прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні виступила проти застосування також західної зброї, наданої для України по території Російської Федерації. Це якраз відбулося після того, як генсек НАТО Єнс Столтенберг заговорив про те, що окремі держави-члени НАТО мали би кожен сам для себе визначити, чи хочуть вони надавати такий дозвіл, і в принципі мали би переглянути свою позицію щодо цього рішення. Але, каже Мелоні, я не знаю, чому Столтенберг так сказав. Я думаю, що ми повинні бути дуже обережними. Згодом вона також додала, каже, я згодна з тим, що НАТО має залишатися твердим, а не подавати сигнал, що поступається. Що саме вона мала на увазі, не до кінця зрозуміло, тому що залишатися твердим – це дозволити Україні бити по цілях на території Російської Федерації, особливо зважаючи на те, що росіяни постійно мають можливість концентрувати свої сили на різних ділянках нашого фронту. Але, по-перше, якраз про оці концентрування сил на різних ділянках нашого фронту. За даними, які зібрали і проаналізували експерти ІСВ, для розтягнення фронту росіяни зараз накопичують свої сили на кордоні із Харківською і Сумською областями, щоб відтягнути і закріпити там українські сили оборони вздовж лінії кордону. Тобто таким чином вони
не стараються, точніше, не давати можливості для наших сил оборони закріпитися в певній точці, чи можливо надіслати підкріплення, тому що у будь-якому випадку потрібно буде розширювати операційну діяльність і відповідно кидати більше ресурсів туди. За цими повідомленнями від аналітиків ІСВ, російські війська концентрують сили невстановленої чисельності на заході Білгородської області поблизу кордону з Україною. Ймовірно, якраз для того, щоб зафіксувати і відтягнути українські сили в цей район і підготуватися до наступальних операцій, які мають на меті розширити російський плацдарм у прикордонній зоні на північному сході України. Йдеться про Харківську область.